Тихий – український кінорежисер, документаліст та сценарист. Автор проєктів «Мудаки Арабески», «Україно», «Гудбай» та творчої формації «Вавилон-13», заснованою на Євромайдані. Член Національної спілки кінематографістів України до Дніпропетровська завітав із документальною стрічкою «Наша Надія», присвяченою Надії Савченко, льотчиці, що наразі перебуває у полоні. Вітаю, шановні пані та панове, з вами Анна Єлизавета Мельниченко, і сьогодні у нашій студії людина, що документально фіксує новітню історію України в найгарячіших її точках. Режисер фільму «Наша Надія» Володимир Тихий. Доброго дня, Володимиру. І одразу хотілося б запитати вас про цей фільм. Ви сьогодні навіть спринтом. Будь ласка, ось одразу декілька слів про фільм, чому люди мають піти і чому «Наша Надія»? Дивіться, у нас така ситуація, що в нас не сильно великі традиції ходити в кіно на документальні фільми, саме в кінотеатри. Але це якраз є та нагода, в якій людина може опинитись майже в тій реальності, яка зараз відбувається на Сході, розумієте? Тому що ці події для нас зараз надактуальніші, я вважаю, і це не тільки я вважаю. І саме коли ти приходиш в кіно і дивишся власними очима на ці події не через новинний, так би мовити, оцей фільтр, а вже безпосередньо в очі цих людей, які з того чи іншого боку воюють за свої ідеї, то в тебе складається абсолютно інше уявлення, і це пробиває цей панцир, який, в принципі, наші громадяни, вони досить такий потужний мають щодо, взагалі, до політики, щодо новин, розумієте, то тут ти краще один раз побачити, ніж 100 раз почути, розумієте? Тобто, щоб скласти власне враження, щоб не мати якихось, так би мовити, упереджених уявлень про схід той же, наприклад. Ну, перші вже глядачі висловили свої враження на сторінках у соціальних мережах, і вони всі розповідають про ефект присутності. Ви досягли цього ефекту, тому що це документальне кіно саме в гарячій точці на Сході. Як проходили зйомки в екстремальних умовах? Ну, дивіться, воно взагалі, це кіно про Надію Савченко почалося ще поки що на той момент. Скажімо так, ми навіть не уявляли, що вона стане нашою героїнею. Як тільки відбувся Майдан, відбулася ця вся кривава драматична подія 20 лютого, то ви ж знаєте, що буквально одразу почались відбуватися події в Криму. І ось, і там було декілька наших кінематографістів, намагалися знімати, щось вдалося, щось не вдалося, тому що, наприклад, двоє з них потрапили просто в полон, і ми взагалі тоді знаходилися, вперше наш досвід от таких полонених, яких ми розшукували, це Слава Пілунський, Юра Грузінов, але, слава Богу, через 5 днів все ж таки їх повернули. Не зовсім цілих, поламали ребра, і там матеріальні вони, звичайно, зазнали збитків. Ось, але Дмитро Стародумов, людина, яка знімала паралельно з цим, він вийшов сухим із води, і він знімав дуже унікального матеріалу, що головне, що цей матеріал все-таки зберігся, він до нас дійшов, що, наприклад, штурм Балаклави, військової частини авіаційної. Його знімало дуже багато журналістів, але російські військові, коли захопили, вони арештували на певний час всіх журналістів, забрали в них весь матеріал, видалили його. То Дмитро встиг втікти через паркан, і, власне, от, наприклад, там є епізоди, які просто є унікальними. Знову ж таки, саме події вже на Сході, коли тобто на Донбасі, Луганськ, Донецьк, Слов'янськ. Той же Дмитро, вже маючи певний досвід спілкування, так би мовити, з простими мешканцями нашого Сходу, туди поїхав і абсолютно, так би, на рівних з ними розмовляв, не намагався якось там їм щось збрехати, що він там... Він чесно казав, що я документаліст з Києва, от я походження з Херсона, мене це турбує в першу чергу, що думають люди. Ось ви що ви думаєте, чому ви взяли зброю, чому ви стоїте на блокпостах, чому ви воюєте. І вони йому все розказували, розумієте? Тобто, по суті, головний метод – це, в принципі, розуміти, що ти відкритий для всіх форм, які, існування людей в нашій Україні, а не намагатися одразу складати якусь певну думку, яку нібито ти вже з нею приїжджаєш і намагаєшся під неї потім все підлаштувати.
Ну, тобто, наша надія, ми так можемо зрозуміти, так, що це патріотичне кіно, але воно аполітичне. Але ми знаємо, що відома політична сила вже обрала льотчицю Надію одним з першим номером, першим номером. І як ви ставитесь до цього? Ну, це вимушений крок. Ви ж розумієте, якщо б вона не опинилася в полоні і не стала політичною заручницею, тобто це, ну, це ми всі розуміємо, і навіть там світова спільнота розуміє, що це не просто якась там справа, якась там має покарати там злочинця. Да? Це політичний абсолютно крок з боку Росії. Ось, і вже абсолютно свідомо було зроблено крок цієї Надії, тобто цю політичну ситуацію перевести в політичне поле України. Ну, знову ж таки, ну, є такий момент важливий, що, по суті, вона їй пропонували стати одним з кандидатів в народні депутати по списках, ну, майже всі партії, крім КПУ і партії, як вона називається? Зелених. Партія регіонів, як вона зараз називається у них? Опозиційний блок, ось, крім опозиційного блоку. Тобто вона вибрала свідомо саме Батьківщину, тому що, я так розумію, в принципі, вона якось відчуває ту ж Юлію Тимошенко. По суті, і Юлія Тимошенко теж опинилась в ситуації, коли вона була політичним, так би мовити, як ми розуміємо, знову ж таки, полоненим. І жінка, ну, тобто це певні сума обставин. Як то я відношу... ви не проти цього? Ви підтримуєте таку ідею? Я не проти, я розумію, що це абсолютно реально те, що треба робити. Тому що зараз багато відомих особистостей пішло в політику, журналістів, громадських діячів. Тому що в певний момент вони все ж таки усвідомили, що та позиція, в якій вони зараз знаходяться, вона не дозволяє їм все ж таки робити зміни в країні, розумієте? Висвітлювати одне, і коли ти вже десь декілька років підряд, наприклад, там піддаєш критиці і розказуєш, які там хабарі бере, там, наприклад, якийсь там суддя, а це нічого не змінює, то ти розумієш, що треба щось інше вже робити, щоб все ж таки змінити цю реальність, тому що злочини продовжуються. І знову ж таки, все ж таки, я розумію, що, наприклад, дуже була б корисна та ж Надія Савченко, якщо що стосується, наприклад, Збройних сил України, щодо люстрації, щодо реформ, щодо зміни ситуації взагалі цілковитої в наших Збройних силах, тому що ми бачимо, що ці Збройні сили не готові були до цієї ситуації, яка склалась в країні. Ну, тобто ви вважаєте, що Надія Савченко – це герой, який може щось змінити, правильно? Абсолютно. І тоді в мене питання до вас. Володимир Тихий, як герой нашого часу, він міг би стати міністром культури, наприклад? І якщо так, то які б ви кроки ось зробили найперші? Ні, ну я тільки можу радником бути міністра культури. Чому? Тому що, в принципі, це зовсім інша професія, розумієте? Це все ж таки адміністрування і режисура – це зовсім різні речі. І якби брати на себе відповідальність і займатися тим, що, по суті, не є моєю справою, ну це теж, ну якби, це не є правильний крок, це безвідповідально. Добре, тоді повернемося до вашої професійної діяльності. Ви автор багатьох проєктів, саме «Вавилон-13». Може, ви нам розповісте про нього і чому саме така назва? Ну, дивіться, «Вавилон-13» – це чим унікальний цей проєкт? Тим, що це в певній мірі дуже така потужна відбулася соціалізація різних поколінь навіть кінематографістів от Києва. Не тільки Києва, тому що в нас є кінематографісти із Росії. Ось і з-за кордону, тобто з Америки, які працюють з нами. Тобто це унікальне своєрідне таке угрупування, і воно виникло абсолютно стихійно. Тобто, розумієте, тоді в той час, коли почались відбуватися події на Майдані, не було навіть можливості якось усвідомити, чим ми займаємось. Тобто, тільки зараз ми розуміємо, що в принципі ми зробили досить такий хороший мережевий серіал, тому що, в принципі, ми робили в першу чергу ці наші фільми для того, щоб люди могли дивитися їх в інтернеті. Тому що це дуже специфічне, так би мовити, поле діяльності мас-медіа, інтернет, де ти не можеш дозволити собі там
5 хвилин на якийсь вступ ліричний, або там ще щось. Тобто ти не можеш собі дозволити там титри пускати, тому що ніхто їх не буде дивитись. Тобто ти можеш це робити, але це ти втрачаєш одразу перегляди. Тому в цій досить жорсткій ситуації треба було робити щось те, що в першу чергу одразу буде зацікавлювати глядача, і водночас це, в принципі, знову ж таки, мало бути наше кредо, тому що ми не хотіли, знову ж таки, займатися якимись політичними маніпуляціями. Ми, в першу чергу, розказували про звичайних людей, які вийшли на вулиці України і намагаються змінити цю країну. Ще у вас щодо іншого проєкту був в 2011 році проєкт «Україна Гудбай», про присвячений темі еміграції. Чи вважаєте ви, що найголосніші заклики патріотизму лунають з-за кордону? Ну дивіться, там «Україна Гудбай» – це, в принципі, була такий фільм, присвячений саме тій культурній і соціальній депресії, в якій опинилася країна, і то, по суті, це було саме головним передумовою цієї революції, власне, тому що людей штовхало, це була тільки, в принципі, я б сказав, каталізатор те, що там Янукович не підписав цей договір з Євросоюзом, розумієте? А по суті, люди вийшли, тому що вони просто не бачили просто можливості якось жити і нормально розвиватися в цій країні. Тому що все було абсолютно, були знищені всі соціальні ліфти, існувала тільки корупція, існувало тільки хабарництво і, як це називається, родинні всякі оці трамплінчики, за рахунок яких там людина, яка 20 років ставала мільйонером, мульти, і володіла пів Україною, тому що вона вийшла так, що він є сином президента, розумієте? Це все обурювало. Але я можу вам сказати, що знаєте, що дуже зараз, знову ж таки, завдяки цифровим технологіям, я б не називав діаспору зараз діаспорою. Тобто люди, які живуть там у Нью-Йорку, наприклад, чи навіть там в Аргентині, вони інколи бувають значно ближче до України, ніж там, наприклад, мешканці там якогось Оболонського району міста Києва. Тобто зараз світ дуже сильно змінився. Розумієте, це відчувається, тому що декілька років тому я був там з оцією ж «Україною Гудбай» в Нью-Йорку, і це була одна аудиторія. А вже після цих подій, коли ми приїхали до Нью-Йорку там з Юрієм Грузіновим, то це була зовсім інша, я б сказав, аудиторія. Тобто це були молоді люди, здебільшого російськомовні. Ці люди ще рік тому намагалися максимально себе розчинити в цьому новому соціальному просторі, який є Америка. То зараз вони зрозуміли, якось відчули себе українцями, навпаки, намагаються себе проявити в першу чергу як українців, хоча, можливо, вони навіть не мають громадянства України. Повертаючись до ваших перших робот, я побачила, що декілька фільмів ви зняли чорно-білими. Чому саме? У вас просто не було можливості знімати у кольорі? Ну, якщо казати про 90-ті роки, то там взагалі-то можливостей небагато було, розумієте? Це був такий... Це був не режисерський хід. Це був режисерський хід, але він був спровокований певними, звичайно, обставинами, в яких ти опинявся, ти розумів, що якщо ти хочеш зробити, щоб це виглядало органічно, то це треба, ти маєш піти на такі-то кроки. Тобто взяти чорно-білу плівку, це був певний, так би мовити, вже свідомий крок до того, щоб зробити такий фільм. Але я можу вам сказати, зараз ми закінчуємо фільм, який короткометражний, який називається «Дідочок». Це німий фільм. Там люди, ми не чуємо, що вони говорять. Він знятий в естетиці фільмів 20-х років. Він чорно-білий, знову ж таки, хоча ми знімали його, звичайно ж, на сучасні цифрові технології, тобто кольорові. Тобто це, в принципі, така, як це сказати, гра в ту іншу реальність ще того кіно, розумієте? Це взагалі... за ці декілька, там, 20-25 років світ дуже сильно змінився. І саме кіно теж дуже сильно змінилося, змінилось місце його в суспільстві, розумієте? І це треба розуміти, і з цим якби нічого ти вже не зробиш. Тобто зараз, на жаль, може і не на щастя, кіно вже не є тим головним соціальним місцем, де збиралися раніше всі люди, там, як, ну, мовно, там, віртуально. І воно формувало, так би мовити, взагалі обличчя культурне, там, суспільства, тобто там як в Америці, так і в Радянському Союзі. На даний момент все ж таки найбільш соціальний вплив має мережа соціальні мережі, тобто мережа інтернет.
А ось Володимир Тихий, він полюбляє дивитись кіно з друзями або один в кінотеатрі або вдома? Ну, я намагаюся кіно, люблю дивитись кіно або з родиною, або знову ж таки з друзями, тому що якби одному дивитись кіно якось чесно кажучи, я не знаю навіть, коли дивився. Хіба що це перегляди якісь робочі, тобто дивишся фільм, тому що ти маєш його подивитись, тому що по роботі потрібно його подивитись, тому ти не можеш так, знаєте, то все треба відкласти, подивитися. Так, я, тому що, знову ж таки, це в принципі, дивитись фільм – це досвід, яким хочеться поділитися. Навіть якщо це погане кіно, з кимось обговорити, подумати про те, що ти побачив, тому що це, в принципі, зазвичай це досить такий серйозний труд багатьох людей, і вони вкладали свої ідеї, себе самого в це кіно, і ти отримуєш оцю інформацію, і вона змушує тебе розказати комусь, от я подивився цей фільм, чи там, а ти дивився, ти розкажи мені щось таке. У вас така режисерська родина, дружина у вас режисер, і чи бувають у вас конфлікти, коли вона вас критикує або ви її, наприклад? Звичайно, бувають. Це найжорстокіші конфлікти, я можу вам сказати, тому що, по суті, це вони максимально принципові, і ти розумієш, що якщо вона тобі щось розказує, що ти не те зробив, що це, по суті, так і воно право. Ну, це найболючіше, що вона права, і ти не зробив якусь похибку, там, ще щось таке, що, наприклад, там, інші люди не такі близькі, вони там трохи, там, я б сказав, тактовніше, наприклад, можуть такі речі розказувати. А діти підтримують частіше батька або маму? Ну, діти не приймають в цих конфліктах участь, розумієте, по суті. Вони просто вмивають руки. Конфліктах пов'язані з творчістю. Що? Вони просто вмивають руки, аби ні, не піддавати? Вони живуть своїм життям. Розумієте, в нас з дочці вже 19 років. Вона вже теж сама якби з певним художнім досвідом. Вона зараз вчиться на першому курсі на анімаційній режисурі в Карпенка-Карого. В неї своє доросле життя, в неї проблем вистачає. Малому там 11 років, він теж своїми якомусь там зі своїми проблемами. Тобто їм, я так розумію, просто ще там проблеми батьків, це вже занадто. А чи у вас не було таких потягів до чогось нового, не просто до документалістики, а, наприклад, ось анімації? Чи можливо достукатись до майбутнього покоління через ось? Розказую. Значить, зараз йде якраз робота над фільмом «Бранці». Це повнометражний фільм, який присвячений саме от ранку 20 лютого на Інститутській, коли був розстріл. Тобто ми там в нас є мозаїка героїв різних, ось, які з різних боків цю ситуацію пережили, приймали в ній участь, і ми робимо певну це такий певний документальний детектив, звичайно, тому що ці події, вони є тобто крапка в них не поставлена до сих пір, і навряд чи буде так серйозно поставлена, тому судячи з того, як слідство розвивається. Але ми намагаємось за їх розповідями зробити певну реконструкцію того, що відбувалося. Там будуть шматки, які будуть документальний фільм, в якому будуть анімаційні шматки такої якби дорослої анімації, реконструкції, але вона, в принципі, це художнє осмислення, тому що люди дуже одне діло, коли тебе знімають збоку і потім ти дивишся, а інше, коли ти переживаєш це сам особисто, бігаєш там, рятуєш своїх друзів поранених, такі інше, вони зовсім по-іншому це все сприймали. І там такий феномен, наприклад, є, люди себе не пізнають на цих відео, де які фіксували ці жахливі речі. Тобто вони не з першого разу, потім вони, а це точно я, да, а це чому? Тобто розумієте, вони були в іншій зовсім реальності, ніж те, що ми бачимо зафіксовано на камеру. Тобто анімація, скоро відбудеться. Майбутнє нашого фільму. Чи є з анімацією майбутнє всього? Я думаю, що ні. Звичайно, що ні. Анімація це дуже хороша форма умовності, яка дозволяє взагалі розмовляти про дуже складні речі, дуже простою мовою, причому мовою міжнародною. Це дуже такий, я б сказав, невмирущий, універсальний від мистецтва. А чи у вас, можливо, колись з'являлось бажання зняти якусь короткометражку, наприклад, для дітей, поки вони підростали? Мультик або казку на ніч, казки читали дітям? Казки читав, щоб зняти саме дитячий фільм. Ну, розумієте, я вам можу сказати, є такі нюанси. Мені здається, що все ж таки ми не зовсім
чесні, коли знімаємо саме фільми для дітей, дитячі. Хороше кіно, воно в принципі, воно може бути, ну як, воно може бути адресовано дитині, але з нею треба розмовляти, в принципі, як абсолютно дорослою людиною. Тобто ти відповідаєш за все, що ти їй розказуєш. І якось понижати якусь, так би мовити, планку і розказувати про якісь речі так спрощено, потім це відіб'ється в тому, що ця людина просто вже дорослі, коли видорослішає, вона буде неадекватно сприймати багато речей, розумієте? І я можу сказати, що дитяче кіно – це дуже відповідальна місія, в першу чергу, і з нею, так би мовити, впоратись це складно. Я, ну, поки що не збираюсь дитячі фільми знімати чи анімаційні роботи. Тобто документалістика – це трохи легше, аніж дитяче кіно? Це значно легше, ніж дитяче кіно, абсолютно. А коли у вашому житті з'явилась документалістика? Коли ви вирішили, що це саме той напрямок ось ваш? Ну як, ну дивіться, це формує, тебе формує реальність, в якій ти знаходишся. Були там певні періоди, є, так би мовити, взагалі от кінець 90-х років, це був такий ренесанс телебачення, розумієте? Воно раптом ожило, воно отримало можливість показувати ті речі, які до цього не було можливості робити. Воно абсолютно чітко мало доступ до кожної квартири, і це був такий, так би мовити, момент злету, невеликий злет, недовгий, я б сказав, українського телебачення. На той момент, наприклад, я тоді займався телебаченням, є в мене за плечима такі проекти, як Телеманія, такі абсолютно, так би, з певною інтелектуальною претензією, був такий магазин, де багато різних новел розказували про історію, про культуру різних країн, так я там їздили по Україні, всю Україну об'їздили, навіть за кордон їздили. А потім в мене був такий абсолютно нібито не зовсім не з цим, не маючи до того, що попередньо робив, це абсолютно розважальний перший, причому такий з живими глядачами, проєкт 1+1, це СВ-шоу з Віркою Сердючкою. Тобто до цього це був, зірка була, я б сказав, цих, як вона називається, ринків, де всі чули цей голос завдяки аудіокасетам, які розпоширювали. А в принципі ніхто не візуально, в принципі, так, по суті, Андрій не знав. Ось ми зробили досить вдалий абсолютно проєкт СВ-шоу, який його зробив мегазіркою в Росії. Ось, але це швидко все припинилося, тому що амбіції Роднянського, який робив канал 1+1, вони, в принципі, були б досить потужні, але все ж таки матеріальний аспект в цій ситуації, так розумію, відіграв вирішальну роль. Тобто, все ж таки, він зрозумів, що BBC в Україні не зробиш. І почав робити комерційне телебачення, яке, по суті, себе максимально почало обмежувати від соціальної взагалі відповідальності. І зараз ми маємо таку певну серйозну катастрофу з телебаченням. Воно десь, ось Україна тут, а телебачення десь тут. І там якісь ось із можливості якось зустрітися досить вони бувають рідкими. Творчі люди, вони, напевно, можуть спрогнозувати майбутнє або запропонувати деякі варіанти розвитку. Ось який варіант розвитку ви пропонуєте українському телебаченню і українському глядачу так само? Ну нічого не поробиш, телебачення буде змушене дуже сильно змінитися. Воно, в принципі, має модернізуватися як не те, щоб технічно, а взагалі то ідейно. По суті, якісь перші кроки, от ми бачимо у вигляді там того ж громадського телебачення, так, яке чітко знає свою аудиторію, вона невелика і вона з нею взаємодіє. І знову ж таки, там окремо зараз дуже поширена ося низка кабелів, які знову ж таки, тобто зараз відбувається, я б сказав, дефрагментизація взагалі аудиторії, тобто, і вже бути таким старшим братом, який там охоплює 70% аудиторії, як, наприклад, це там до сих пір всі намагаються розказати про себе і віщати на всю Україну, вже не ти маєш абсолютно персонально розмовляти з своїм глядачем. Ось, а з цього вже інше все виходить. Що йому розказувати, як з ним взаємодіяти, що ти хочеш від нього, від цього глядача отримати. Повернемось все ж таки до кіно. Кіношники взагалі дуже забобонні люди, це правда.
Так. І так, що так. стосується традицій, можливо, або не знаю, прикмет якихось, є у вас такі на зйомках? Були? Ну я не знаю. Ну, насправді, по суті, я ж якби є людиною, як молодою, яка прийшла в кіно, там ще будучи юнаком. І звичайно, ти постійно в цьому колі старших кінематографістів, і там як це не так називати, це не так називати. Там тут дуже багато, я можу сказати, міфологем багато взагалі в кінематографі. На жаль, вони вже по суті не передаються, тому що сама технологія змінилася сильно. Але якісь речі, наприклад, що не треба класти ключі на стіл, тому що грошей не буде. Наприклад, чомусь вони, як не дивно, вони не мають нічого, наприклад, ніби до прямого зв'язку саме з кіно, але по суті це дуже популярно, наприклад, в середовищі кінематографістів прикмета. Ось ні, ну звичайно, там є тарілки, шапки, оці всякі. Ну але це в принципі, як би так би мовити, своєрідні такі моменти святкування, які обов'язкові, тому що всі ж все ж таки мають відчути початок зйомок, кінець зйомок, прем'єра і тому подібне. Ось. Тобто можна сказати, що у вашій родині ключі не можна полишати на столі? Ну, тому це що я розумію, що насправді тут є здорова якби ідея, тому що якщо ти лишаєш ключі на столі, потім їх тяжко знайти. Треба, щоб вони весь час були в одному місці. Ну добре. І напевне повернемось до вашого фільму, до нашої Надії. Ви розповіли про Надію, тому що не могли самі мовчати про це, або ви більше очікували на відповіді. Ну дивіться, це в принципі розповідь про взагалі оці волонтерські добровольчі батальйони, які виникли абсолютно так неочікувано, я так розумію, як і для Путіна, так і власне для наших начальників військових сил. Тобто і саме завдяки ним зупинилася ця абсолютно ганебна анексія шматків України, яка, по суті, ну, можливо, якщо б не ці добровольчі батальйони, то ми б з вами зовсім вже були б зараз на території якоїсь нової частини Росії, яка там вже була б анексована, розумієте? І це, в принципі, історія, в першу чергу, про те, що справді неможливе, це ці люди зробили можливим, розумієте? Вони зупинили абсолютно чіткий план розподілу України. Такий, ну, мені здається, і всі одразу, ну, там, наші політики, які опинилися при владі, вони вже готові були, ну, на всі, на любі поступки, якщо б не декілька тисяч оцих хлопців і дівчат, які порушили ці всі плани, розумієте? Тобто, наша українська Надія? У тих ось героях таких? Ну як, там в фіналі її просто от якраз побратимі, ще з Іраку знайомий з Надією Савченко, є такий Володимир Стріла. А він дуже добре каже в фіналі, розумієте? Він каже, в нас, якби, що б ми не хотіли, нам прийдеться звільнювати і Донбас, і звільнювати Крим. І каже, і в нас є дві надії. Надія на перемогу і надія на Савченко. І я вважаю, що взагалі оця свобода Надії Савченко, це може бути певною, так би мовити, саме символом перемоги України. От. Він дуже добре. Ну, це був не режисерський хід, це не Ні, це абсолютно чесно, ця людина розказала, що вона думає, тобто це не режисерський хід. У нас, в принципі, всі люди щиро говорять. Ми дуже, розумієте, в документальному кіно ти знімаєш там 100 хвилин, і з них виходить там 2-3 хвилинки, які йдуть в фільм. Ось так, це тут такий момент досить цікавий, розумієте? І по суті, ці 2-3 хвилини, вони мають уособлювати в собі ці 100 хвилин тої реальності, в якій ти знаходишся. Якщо ти будеш маніпулювати, намагатися знову ж таки якось там підіграти, то по суті вся потім конструкція твоя розвалиться, тому що ці шматки будуть просто вибивати і рушити все по наступний хід подій, ну, тобто драматургію, яка відбувається. Про що має подумати кожен, хто подивиться ваш фільм? По суті, кожен має думати про щось своє особисте, тому що ми всі, розумієте, я знову ж таки розказую, коли ти слухаєш новини, це, в принципі, статистика, яка, про яку ти думаєш абсолютно без, як правило, не стосуючись саме самого. Тобто, ніби це речі відбуваються десь, ну, поруч, але не з тобою. Але коли ти дивишся документальний фільм, і це хороший документальний фільм, ці речі можуть відбуватися навіть там за якимись африканцями, яких ти вперше в житті дізнався про їх існування. Але як не дивно, оця їх якась проблема, якась їх історія, вона стає твоєю особистою.
Тобто розумієте, і ти вже себе наштовхує на свої особисті думки. Тобто це, в принципі, людина приходить, дивиться фільм, потім вона вже починає думати про ті речі, як про свої особисті, розумієте, які вона побачила. Тобто і треба прийти подивитись кіно, ще можу сказати. Якщо ви вважаєте, що ви патріот власної країни. Та неважливо, якщо ви навіть не патріот власної країни, ви можете подивитися цікаво 45 хвилин, і там може ви станете патріотом, може ви не станете патріотом, але це для вас буде корисно за будь-яких обставин. Добре, дякую вам велике, дякую дуже була вам. Приємна розмова. І я дякую нашому чудовому гостю за цю цікаву відверту розмову. І ще раз нагадаю, що з нами був талановитий український режисер Володимир Тихий. А я прощаюся з вами та від себе додам. Ходіть у кіно та дивіться наші фільми.